Сьогодні літо продовжується, а ми готуємо льодяний чай із персиками. Насправді, купуючи дуже смачні напої, ми не розуміємо, що їх можна приготувати вдома власноруч. Тож, ми зробимо заварку. Можна використовувати пакетик, але краще, якщо у вас є справжній чорний чай. І заливаю кропом. І саме час зараз додати цукор. Якщо ви любите солодкий чай, додавайте більше цукру. Я дуже люблю солодкий чай. І перемішуємо. Чай в нас готується, а ми підготуємо фрукти. Звичайно, персики. Вони сезонні, вони смачні, вони ароматні. Треба зняти з них шкірку. Це дуже просто зробити. Зробимо надрізи. Ось так. Один білий, один помаранчевий персик. Білі, можливо, треба буде почистити. Взагалі-то персик – чудовий фрукт. Здається, що він ніякий, але смак і аромат дуже сильні. І навіть якщо ми з вами будемо їх просто нарізати шматочками і закладати в склянку, все одно можна буде відчути їх смак. Розкриваємо наш персик, видаляємо шкірку, щоб смак максимально персиковий смак виходив, і нарізаю. Якщо ви хочете, щоб було красиво, треба нарізати гарними дольками. Якщо ви хочете, щоб було смачно, я пропоную нарізати трошки меншими кубиками, ось так. Чай вже заварився і трошки охолоджується. Тепер білий персик так само нарізаю. Персик чомусь завжди нагадує про щось розкішне, щось дороге, красиве. Або про те, що ми готуємо цей чай для когось дуже дорогого. Персик готовий, закладаємо ось так в склянку. І тепер лимон. Не можна уявити собі чай без лимона, особливо якщо це льодяний, крижаний чай. Нарізаю лимон. Не буду вичавлювати дольки, так само закладаю. Дуже красиво і натурально. І тепер буду заливати чаєм, але спочатку головна складова – крижинки льоду. І тепер додаю чай. Чай можна вже подавати до столу, але ще хочу зробити його холоднішим. Все, чай готовий, я готова охолоджуватися. Смакуйте. Ну, мені залишається побажати вам яскравого, бадьорого, свіжого ранку, а ми побачимося на Інтері, на кухні, як завжди, па-па.